Вщент знищена часом плитка, стихійний ринок – все поросло бур'янами. Будівлі совдепівського зразка та залишки зруйнованого пожежею торгового центру «Україна». Так виглядає сьогодні площа Кирила та Мефодія в Ужгороді. Вигляд жахливий. Зараз ужасно. Зараз жахливо, неприємно проходити. І так роками. Ще з 90-х площу не реконструювали. А як кажуть ужгородці, давно пора. Розповідають, хочуть бачити тут зелені газони, дитячі розважальні центри тощо. Розважальний заклад, торговий центр – це, ну, що-небудь корисне. Красива брусчатка. Тут би можна було б зробити якийсь дитячий розвлекательний центр, де б діти, ближе к центру, було б дуже добре. Щось приємне, типу розважання для дітей, можливо, якісь відпочинкові зони, щось таке. Ну, а, власне, роботи з відновлення площі вже розпочались. Тож, вочевидь, мрії містян таки збудуться. Принаймні, так запевняють забудовники, які днями приступили до робіт. Іде мова про будівництво сучасного торгового розважального центру, який буде включати в себе як торгівельні об'єкти, так і об'єкти рекреації, в тому числі дитячі площадки, кінотеатр, фудкори, фітнес-зал. Безперечно, площа буде відновлюватися, буде викликана бруківка, буде облаштовано зовнішнє освітлення, лавиці, зелені зони. Торговельно-розважальний центр площею 35 тисяч квадратів буде не тільки найбільшим в області, а й одним з перших в Україні, споруджених на альтернативних джерелах енергії. Унікальність полягає в тому, що це є перший на Україні об'єкт, який буде отоплюватися, водопостачатися і конденсуватися на основі альтернативних екологічних джерел натиску загального водопостачання. Це не вплине, навпаки, воно розгрузить мережі водопостачання, теплопостачання в зв'язку із тим, що велика кількість води буде забиратися не від загального водопроводу, а відповідно від природних джерел. Важливо відзначити, що надлишковий дебіт термальної енергії компанія буде готова запропонувати й іншим споживачам, що живуть чи то мають бізнес неподалік. Забудовники запевняють, процес буріння зовсім не шкідливий та недовготривалий. Показують і відповідну дозвільну документацію, як на зведення торгового центру, так і буріння. Проведення будівництва свердловини, наша організація розроблена проєктна документація, яка затверджена в передбаченому законом порядку, отримано всі експертизи, висновки, необхідні для початку проведення робіт. Документація відповідає нормам чинного законодавства, інстанції дали позитивні висновки. Глянути, як виглядатиме площа вже після завершення робіт, може кожен охочий. На площі розташований проєкт будування торгово-розважального центру. Строк його зведення – близько 18 місяців. Ну, а що стосується бурління свердловини, то роботи розпочнуть вже цими днями. Підприємці обіцяють закінчити їх якнайшвидше.